8 ранку, на часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Вітаю вас. Сьогодні Хмельницький міськрайонний суд вирішуватиме питання про застосування заходів медичного характеру до юнака, який з ножем напав на 9-річну дівчинку. Про це нам повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Ця подія, нагадаю, сталася 14 червня в одній з багатоповерхівок у Хмельницькому мікрорайоні Озерна. На дитину напав сусід, коли вона перебувала у тамбурі біля квартири. Після нападу хлопець втік, а дитину забрали до лікарні. Затримали юнака за добу в Києві. Йому інкримінували замах на вбивство. Судово-медична експертиза встановила, що він на момент нападу не усвідомлював своїх дій. Слідство у цій справі завершилося. Про рішення суду повідомимо у наших наступних випусках новин. На розі вулиць Степана Бандери та Зарічанської у Хмельницькому облаштовують сквер. За проєктом, на оновленій пішохідній зоні буде авто- та велопарковка. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, ремонтувати цю ділянку підрядник почне у другій половині вересня. Анастасія Збродова – далі. Перехрестя вулиць Степана Бандери та Зрічанської у Хмельницькому. Зараз тут копають рівчаки. Це початок підготовчих робіт з облаштування скверу. Згідно з проектом, тут висадять 15 декоративних дерев, розмістять 17 лавок та 8 велопарковок, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Проектом передбачено і переформатування перехрестя. Буде змінено формат перехрестя. Перехрестя зараз дуже велике, незорганізоване, і частково воно буде зменшене, будуть переставлені світлофори. Антон Стріковський, житель цього мікрорайону, чоловік підтримує облаштування тут пішохідної зони. Я вважаю, що це прекрасна ідея для того, щоб молоде покоління і просто всі мешканці цього району і нашого міста змогли відпочивати. І вважаю, що це дуже добра ідея, потрібно чим більше таких місць. Згідно з проектом, у новому сквері встановлять і пам'ятник Степану Бандері. Мені би хотілося в даному випадку, от в проєкті, побачити більше все ж таки дерев, тому що на весь проєкт 15 дерев. На мою думку, це надзвичайно мало. Саме через наявність там ніби майбутнього пам'ятника проєкт не може бути запроєктований дійсно як сквер. Тому що проєктанти повідомили там на мої коментарі, що це не сквер, що це пішохідна зона, саме через те, що там якби має бути пам'ятник. На сьогодні, я не знаю, чи перед хмельничанами не ставилося таке питання доцільності там розміщення пам'ятника. Зараз оголошено тендер на 6,5 мільйонів гривень. Його переможця, каже Василь Новачок, визначить у середині вересня. Тоді ж підрядник розпочне ремонтувати пішохідну зону. Ми виконуємо там на цій ділянці мощення плиткою, створення зелених газонів, створення екопарковки, міні-скверу з сучасним освітленням, створення самої площі, на якій буде розташований пам'ятник Степану Бандері. Основна сума коштів йде на мощення цієї зони. Передбачається встановлення 6-7-8 видів бруківки, яка і вібробрисована, і гранітна. Ми розуміємо, що цього року розпочнемо тільки роботи. Наступного року, думаю, до Дня міста він буде завершений. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Розчистку русла Південного Бугу розпочали у Хмельницькому. Сьогодні з 9 ранку комунальники працюватимуть поблизу вулиці Трудової, де протікає річка. Про це нам повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, під час розчистки комунальники знаходять багато боєприпасів часів Другої світової війни. Тож до цієї роботи залучають і надзвичайників. Чиститимуть русло Південного Бугу на відрізку від цукрового заводу до вулиці Бандери впродовж найближчих 3 місяців, сказав Василь Новачок. На цей проект з міського бюджету в цьому році виділили 1,5 мільйона гривень. Більше про це дивіться у наших денних випусках новин. А ми на цьому завершуємо випуск. До зустрічі в ефірі.